отошла, а вони автоматом в окно як шарахнули, разбили окно и в хату залетіли сразу всі. И до нас. Давайте телефоны, телефоны сразу разломали и идите в погреб. И это мы сидели в погребе, а они в хате орудовали. 4 березня по 3 квітня мы сидели с дедом у погребе. А воно як все починається, воно все крутить, як снаряд, як попадає сюди, все крутиться, все падає на голову, такечки все, дітки кричать, старі люди ойкають, бідкаються. Це на психу дуже, хто там побув в цьому підвалі, це... Нервна така я стала. Щось, десь щось гримне, десь щось це, я вже боюся і плакати хочеться постійно. Ну, в общем, на нерви дало. І на це. І організм, мабуть, бо то ноги болять. Ну, починається все постепенно. Фух. На этом твой номер телефона. А более удаляющий. Горло тепер болить. Якось нема такого весілля. Ось на це весна прийшла. То ж тоді радієш, щось розцвіло, щось посадив. А зараз оце така якась... Ну, не знаю, якісь тупі ходиш і все. Аж от таке робиться. От нема такої уже радості взагалі. От тільки ляжеш спати і думаєш, ось зараз шарахне в окно і заскочить.